В Одеській юридичній академії на базі факультету цивільної та господарської юстиції пройшла ювілейна вже 15-та науково-практична конференція «Сучасна цивілістика». Традиційному заходу не став на заваді і карантин. Майже 300 учасників долучилися до конференції в дистанційному режимі. Важливо зазначити, що серед них були і представники провідних правових шкіл Польщі, Чехії та Литви, підтверджуючи не тільки міжнародний статус конференції, а й її значимість для розвитку європейської юриспруденції. По ініціативі президента університету Сергія Васильевича Ківалова у нас сьогодні проходить 15-та юбілейна цивілістична конференція «15 лет научних свершень». Конференція сьогодні перша, яка проходить в онлайн-режимі. У нас іздан зборник більше 700 страниць. У нас 248 чоловік учасників конференції. У нас сьогодні працює 5 секцій. Кожен зі студентів взяв участь у дебатах, аби визначити найкращого знавця галузей цивільного права. Серед відзнак та призів – грамоти, пауербенки та електронні книги. Студенти кажуть, що така конференція – краща нагода продемонструвати свої знання та дізнатися актуальні тенденції розвитку науки. Студенти мають право писати тези, вони мають право участвувати. Во время дискусії, як нам всім відомо, рождається истину. То есть во время этих конференций необходимо полезное для общего развития не только студентов, но и преподавателей, действующих юристов. Організатори поставилися серйозно і до технічної складової заходу. Працював спеціальний координаційний центр, де впорядковувалися усі секції за темами, а учасники конференції могли легко їх знайти. Крім того, ретельну перевірку проходили усі наукові роботи, які подавалися учасниками. Наша робоча група займалася збором тезисів, перевіркою, прежде всего, на антиплагіат. У нас в академии строго борются с тем, чтобы все соблюдали академическую доброчестность и не допускались ни одни тезисы с наличием плагиата к печати. То есть мы это проверяли, все научные руководители, в чьих тезисах был плагиат, мы им об этом сообщали, решали эту проблему. Также мы, собственно, работали с издательством для того, чтобы у нас получилось напечатать сборник. Одеська юракадемія завжди впроваджує сучасні тенденції та провідні світові технології. Тож онлайн-режим конференції не став несподіванкою і забезпечив повноцінне проведення важливого науково-практичного заходу. Організатори та учасники конференції впевнені, що її результати стануть основою для якісних змін та адаптації законодавства до викликів сьогодення.